Захист авторських прав – одна з головних умов науково-технічного прогресу. Незаконне копіювання та використання програмних продуктів на сьогодні залишається легалізованою формою інтелектуальної крадіжки. Комп'ютерне піратство. Напевне, спочатку ці слова навіюють романтичний настрій. Численні американські кінострічки створили образ кібернетичного героя, такого собі ковбоя клавіатури, який веде за пекло боротьбу за вільний доступ до інформації. На жаль, в дійсності це виглядає досить тривіально. Безстрашні пірати мають вигляд респектабельних бізнесменів. Злом та розповсюдження незаконних копій є частиною тіньової економіки, а пограбовані виробники не отримують законного прибутку. Вважаємо, що це крайне негативно для пользователей, для производителей, для компаній, які працюють на комп'ютерному ринку. Пользователям лучше не становится от того, что они используют ворованные продукты, потому что они их используют, а без поддержки, неполные версии, зачастую с ошибками, а то и с вирусами. Поэтому выиграть на дешевом продукте невозможно. Дійсно дуже спокусливо отримати програмний продукт, який коштує тисячі доларів, всього за кілька гривень. На цьому компакт-диску записано програм на 20 тисяч доларів, а на київських ринках та в кіосках його можна придбати всього за 8 гривень. Така спокуса паралізує навіть сумлінних користувачів. Що ж криється за такою небаченою ціною? Виявляється, всього лише демпінгова політика тіньових воротил, які за рахунок кількості та низької якості без сплати навіть мінімальних податків заробляють мільйони доларів. Між іншим, це гроші, які не будуть використані на розвиток виробництв, на створення нових, більш потужних програм. Україна стала справжнім раєм для розповсюдження краденого товару, який сьогодні використовують не тільки на домашніх комп'ютерах, а й в багатьох державних і приватних закладах. Між іншим, жертвами цього явища стають не тільки іноземні компанії, але й вітчизняні програмісти. У них зникає будь-яке бажання створювати щось нове, оригінальне. Західні компанії також не бажають працювати на піратському ринку, скорочують свою діяльність, залишаючи нашу економіку без інвестицій. Отже, купуючи неліцензовані копії, ми втрачаємо набагато більше, ніж заощаджуємо. Фактично, ми стаємо учасниками шахрайського бізнесу, іншими словами, такими самими піратами, як і нелегальні продавці. Можна, звичайно, знов пожалітись на бідність, але чи не тому ми бідні, що звикли жити за чужий рахунок?